карантин позбавив роботи 500 тисяч українців. І це лише ті, хто офіційно став на біржу зайнятості. Скільки ж людей реально втратили роботу через кризу, важко уявити. Та якщо в 90-ті на допомогу збіднілим після розпаду Союзу українцям приходив Льоня Голубков із МММ, з його фірмовою цитатою, пам'ятаєте? «Я не халявщик». Я партнер. Та сьогодні українці рятуються від бідності в інтернеті. Олександр Іваницький викрив одну з найбільших афер останніх років, тож дивіться і обережно. Коли шахрай хоче видурити у вас гроші, ви вважаєте, це історія про гроші? Ні. Гроші не головне. А що головне, спитаєте ви? Дивіться, вона намагається радіти життю. Минуло вже 5 місяців, як ті, хто нав'язливо дзвонив їй майже кожного дня, зовсім перестали виходити на зв'язок. Не було просто кому допомогти, тому я думала про самогубство. Я думала про те, що можна продати нирку, наприклад. З того часу дівчина знайшла ще таких, як вона. Їм теж нелегко. Один хлопець мені розказував, він хотів розбитись на мотоциклі. Інна потрапила у тунету системи, яка оплутала всю країну. 200-300 офісів в Києві, які кожен день дзвонять. Наприклад, я був в одному офісі, вони знаходяться безпосередньо в центрі Києва. Площа офісів приблизно 4 тисячі квадратних метрів. Там працює близько 600 людей. Це колективне полювання на легку здобич. Тоді вона не знала, що по той бік проти неї працює налагоджена система. От є, наприклад, папірець, на ньому там 50 номерів телефонів. Спочатку, наприклад, подзвонив один менеджер, зміг контактувати, наприклад, там, з трьома людьми з цього списка. Він цей же список передає своєму сусіду, його сусіду. В своїй манері спілкується з іншими людьми. Ці люди шукали серед тисяч інших саме таких, як вона. Тих, хто скаже «так». Так. Мене це захоплювало, мені подобалося. Чому її це захоплювало? Чому їй це подобалося? Адже її безсовісно обманювали та обкрадали. А вона вірила, довіряла. Знайти відповіді нам допоможуть колишній шахрай, психолог, нейробіолог та генетик. А також діючі шахраї, які прямо зараз дзвонять до вас. На перший місяць дається план – 2 закритих клієнта. Це обов'язково. Мене звати Інна, працюю медсестрою, трохи люблю подорожувати, завжди люблю посміхатися. Вона приїхала до Івано-Франківська з села, вивчилася на медсестру, потім на вчителя біології. Думала, що, можливо, буду працювати вчителем або поєднувати із лабораторією. Але на декілька років назад лікар-лаборант отримав зарплату в районі так само, як отримує медсестра. Відповідальності набагато більше, роботи набагато більше. Отже, Інна залишилася медсестрою. Отримує навіть менше, ніж мінімальну зарплату. Приблизно, виходить, в районі 4 тисяч гривень. Але у відпустці Інна не відпочивала, їздила до Польщі. Працювала спочатку перший раз в готелі, зранку на сніданках, як офіціантка. Потім допомагала з прибиранням. Десь приблизно від 10 до 15 тисяч доларів були зібрані. Так, за кілька років праці за кордоном вона майже назбирала на власне житло. Планувала колись тут жити, недалеко біля центру міста. Але все пішло за іншим планом. І не знаю, просто в один день пролунав дзвінок з австралійським номером телефону. Говорили російською мовою і кажуть, що чи мене цікавить додатковий заробіток, що їхня компанія займається пошуком інвесторів. Інна так і не зрозуміла, звідкиля у людини, що їй зателефонувала, взявся її номер. Завжди цікаво, як мисливець виходить на жертву. Микита колись працював саме у такій компанії, що вполювала Інну. Він не хоче, аби бачили його обличчя, тому що не пишається тим, що робив.
Де вони шукають контакти людей, до яких подано? Часто купують бази. В Україні немає такої бази, яка не продана. Бази телефонів. Якщо керівник офісу не хоче багато витрачати грошей на ці бази, навіть якщо це міксер або кавоварка, такій людині також дзвонять, тому що менеджер ніколи не знає, хто продає цю кавоварку. Те, що Інні розповіли, ніби відкривало інший світ, де вона нарешті зможе реалізувати найзаповітніші мрії. Компанія займається торгами на фондовій біржі, на фінансовому ринку. Це компанія брокер-посередник. І я просто як клієнт, як інвестор запропонувала спробувати. Сума на перший погляд така була невелика, $100. Вона сказала так. Їй не пропонували вкласти гроші та чекати на шалені прибутки. Їй запропонували заробити самі. Наступний день ввечері зі мною зв'язалася технічна служба підтримки, які також все дуже гарно, професійно допомагали мені встановити торговий термінал на телефоні. Там все мені показали, де мій особистий кабінет. І в особистому кабінеті з'явились ці гроші. Вони відобразились, і потім через годину після встановлення подзвонив там Дмитрій Доронін. Кожному клієнту дають фінансового аналітика в лапках. Він мені представився, що він буде моїм фінансовим консультантом. Як спонукати людину віддати гроші і при цьому не просити їх напряму? Співрозмовник Інни, схоже, був майстром своєї справи. Розповідав мені про інших клієнтів, про те, що там є в Харкові у нього клієнти, які вкладають суми там мільйон, два мільйони доларів, що є чоловік, який взагалі має свій власний вертоліт. То я на цьому фоні просто відчувала якусь неповноцінність, і коли він просив ще, щоб наш депозит збільшився для того, щоб я могла заробити, це виникало так, що він хоче для мене заробити гроші, а я не хочу. От. Тому я думаю, поповню, та чого ж ні, є така можливість, гроші збільшуються. Вона потроху поповнювала рахунок і заробляла. Він сказав мені, що треба поставити $250 на вивод, тому що є контролюючі органи, не знаю, де вони знаходились, ці контролюючі органи, які дивляться всю статистику. Вони грали на цінах на кольорові метали, на акціях різних компаній. І одного разу її особистий аналітик сказав, що можна зірвати великий куш. Заграти на акціях компанії Apple. Зацікавили мене тим, що в подарунок компанія Apple дає своїм інвесторам хороші подарунки. Дають телефон останньої моделі. І, о диво, вона отримала новою поштою iPhone останньої моделі. Я дуже раділа, коли побачила його на новій пошті. Я зрозуміла, що це все правда. Зірки ставали так, що вона нарешті зможе застосувати всі свої знання гри на ринку та заробити по-справжньому чималі гроші. Беру, позичаю гроші у знайомих і рідних, $15,000. У той день банк відмовився приводити кошти, адже на суму більше 200 тисяч гривень потрібна довідка про походження грошей. Але виявилося, аналітик із далекого Саратова мав зв'язки і в Івано-Франківську. Він мені сказав, скинув мені на телеграм адрес, номер телефону, пункту обміну, вулицю. Да, ось тут я приходила, приносила гроші і по кодовому слову, паролю, барабан, який мені написав аналітик. Мене прийняли гроші, жіночка просто посміхнулася, взяла гроші, відвела мене в потайну кімнату і все. А потім її шалене везіння на біржі закінчилося. Я повідкривала позиції, нічого не змінювалося. Там ріс мінус, а там якби ріс плюс. А як це все закрити, балансу просто, я не знала, що вирішити. Біржові графіки та криві, які їй показували, з'їли все. Хоча їй знову подзвонили. І запропонував ще взяти приблизно $20,000 у когось знайомих і сказати, що там я віддам на протязі місяця.
Але це вже було неможливо. Я проста медсестра. Мене немає там друзів-мільйонерів. Після того, як з неї витягли останні гроші, кинули друзі з біржі, на Інну чекав новий удар від близьких. Адже половину грошей Інна позичала у власної матері. Скільки вона позичила у вас грошей, щоб вкласти цю біржу? Дуже багато в мене позичило. Скільки? 14,5. Так мати Інни почала розмову з нами. Журналісти випускають тонни сюжетів, пишуть тисячі статей про те, як не потрапити на гачок шахраїв. Нацкомісія з цінних паперів створила сайт, де виклала назви 17 сумнівних установ, яким не варто довіряти гроші. Але потік тих, хто віддає шахраям останнє, не вщухає. У програму «Гроші» пишуть і пишуть обмануті українці. Люди, наче метелики, продовжують летіти на вогонь, аби втратити гроші, довіру близьких та душевний спокій. Наче існує якийсь ген довірливості. Якщо людина стає жертвою шахраїв, це може бути генетична проблема? Є гени, які відповідають за дофамінові рецептори. Вони називаються ДРД, які там синтезують дофамін або сприймають дофамін. Це гормон щастя, задоволення. Простий експеримент, пояснює генетик. Ми нальємо двом людям щось солодке, наприклад, гарячий шоколад. Одному буде достатньо випити там пів стакана цього шоколаду, і він скаже, ой, я вже щасливий. А іншій людині, можливо, треба буде випити стакан або два стакани для того, щоб відчути це відчуття щастя. І от вважається, що ці люди більш схильні до, наприклад, екстремальних видів спорту, тому що там якраз цей азарт, адреналін, його більше. Невже за спокійною зовнішністю цієї дівчини ховається азартний гравець, що шукає гострих відчуттів? Ми починаємо розпитувати її і дещо розуміємо. Батьки завжди вам казали, що ви гарна, красива, чи щось там було таке? Ні, не говорили. І до цього часу не говорять. Виявляється, Інна з дитинства відчуває дефіцит уваги та любові з боку близьких. Це й дофаміновий голод. Був такий трохи, і навіть зараз є такий трошки комплекс, що я недостатньо розумна чи недостатньо красива. Хіба, подивившись на цю дівчину, можна сказати, що вона недостатньо вродлива чи невпевнена у собі? Але послухайте думки, які живуть у її голові. Коли я бачу, наприклад, якесь гарне плаття чи сумку, я собі думаю, та куди мені йти в цьому платті? Так, одного разу їй подзвонила людина, яка не жаліла уваги та компліментів. У нього також був такий гарно поставлений голос, він говорив дуже впевнено. Але ж варто було добре подумати перед тим, як сказати «так». Щоправда, науковець Сергій Тукаєв каже, ми ніколи не обдумаємо наші рішення. Доведено експериментом. Людині показували фотографії певних речей. Люди формують своє відношення вже на сотні мілісекунді після презентації стимула. Тобто, побачивши фото, людський мозок вже через 0,1 секунди знав, подобається це йому чи ні. І коли Інна почула чоловічий голос у слухавці, і потім побачила фото фінансового аналітика... Приблизно у віці 35 років, такий високий, молодий, гарний, статура тіла така спортивна у нього. Присилав фотографію, що він на велосипеді. Вона вже прийняла рішення. Їй треба було взяти паузу та все обдумати тверезо. Але... Я сказала, що я подумаю, мені довго думати не давали. Так, їй говорили, давай, скоріше, заробляємо гроші. Коли ви останній раз були вдома? Останній раз це було на моє день народження, це в травні було, я просто пішла в сльозах із дому. Коли все закінчилося, вона поїхала додому, сподіваючись заспокоїтись у колі рідних людей. День народження, я думала, що ми пообідаємо всі, там цілою сім'єю, там запросимо дідуся. Вдома конфлікт був також через ці гроші. І я просто зібрала свої речі і пішла пішком, автобуса в селі немає. Фінанси обмежені, пішла в сльозах і сказала, що більше ніколи не прийду. Мати Інни каже, ті гроші, що Інна привела невідомим друзям, теж відкладалися для неї. Ми так складали на квартиру. Отак, що мали, я так їздила раз на рік у Польщу, на клубніку, на поле. Собі жирувала звісти навіть.
булку купити, поїдеш на поле, з'їли собі булку купити, чи якихось цукерків, чи навіть тої води солодкої. У душі жінки борються образа на доньку та жалість до неї. Все, що зараз залишається від вдалої гри на біржі, якісь таблиці та цифри, які, схоже, ніколи не перетворяться на гроші. Мій особистий рахунок не старе відсутня. Є баланс тільки. 34 508 доларів. Ось сайт компанії, яка обманула Інну. LBLV. Все досить солідно і, ну, дуже схоже на правду. У все це хочеться повірити, як у диво. Микита відправив нам контакти однієї з таких компаній, у якій він колись працював. Там якраз потрібні менеджери з продажу фінансових послуг. Ми відправили свого агента на співбесіду. Керівник компанії, молода, вродлива жінка, відразу озвучує умови роботи. $500 – це ставка. Вона виплачується по 5 число наступного місяця. Бонусна винагорода виплачується хоч кожен день. Закриваєте клієнта, порахували, отримали. Але ставка – це не головне. На перший місяць дається план – 2 закритих клієнта. Це обов'язково. Обов'язкова умова – кожен день набрати 250 номерів. Або 2,5 години бути у спілкуванні з клієнтом. Про що розмовляти з клієнтами, питає наш агент. Адже біржа, фінанси, у всьому цьому треба розбиратися, цьому треба навчатися. Скрипти вам даються. А скрипти – це що? Це тобто, від чого відталкуватися, щоб завлечь клієнта. Вам вся інформація предоставляється на А4 форматі. Ви вже непосередньо в роботі з клієнтом, ви будете розуміти, кому яку інформацію принести. Що можна написати на папірці А4 про фінансові послуги? Давайте пограємо. Ви точно заробите. А далі? Далі залежить від талантів брокера. Розпитати про особисте життя, про мрії. Наш агент каже, боїться, що не впорається. Але його вже відправляють до лідера групи. Теж молодий, впевнений у собі хлопець. Я просто хвилююся, ніколи не була з цим пов'язана. Форекс. Не питання. Це буде дуже просто, я вам поясню. Це елементарно, все буде зрозуміло. Тим більше, що у вас буде скрипт, який ми з вами обсудимо, покажемо. Досі ми говорили про жертву шахрайства. А що керує шахраями? Звісно, скажете ви, жага до легких грошей. Але це знову не про гроші, каже арт-терапевт з 20-річним стажем Олена Тараріна. Вона малює портрет того, хто тоді додзвонився до Інни та почав цю рокову гру. Люди, які схильні до шахрайства, вони дуже часто у дитинстві є жертвами емоційного насильства. І шахрайство – це як гра, щоб наказати того, хто колись робив тобі боляче. За цими психологічно розрахованими фразами, приємним тембром голосу та довгою грою в близьку людину стоїть жага помсти. Це як синдром Гітлера. Я буду робити іншим боляче тільки для того, щоб у світі болю мені самому трошки стало легше. Мені можуть виділити прямо зараз під вас акції компанії Tesla. Сьогодні можна заробити $3000 на 50 акціях. У нас з вами по розрахунку на цю залогову вартість не вистачає всього $5000. Коли людина обманює іншу людину, вона відчуває, що вона не сама. Тобто вони роблять людей такими ж страждаючими, як вони самі. Інна зверталася до кіберполіції, намагаючись повернути хоч якісь гроші. Я просиділа в кабінеті одного слідчого декілька годин. Я бачила, що він нічим не займається. Просто і сміється з мене, що, ну, що не мало кому віддати $30000, каже. Треба було мені дати. Ми теж звернулися до Івано-Франківської кіберполіції. Інна Прокопів, так. Це я зрозумів, я записав. Тоді вам треба звернутися в прес-службу, і тоді от з прес-секретарем і дасть коментар. Ми відправили запит до Центрального управління кіберполіції у Києві. Пройшло 2 тижні. Вже п'ятниця, 2 тижні, як ми дзвонимо до кіберполіції. Або кажуть, чекайте, або не беруть слухавку.
Я питаю Микиту, чи не заважала кіберполіція тій фірмі, де він працював. Це дуже цікаве питання, тому що зазвичай кіберполіція приходить, знаходить такий офіс. Про це дізнаються співробітники СБУ. Вони приходять до цього офісу в звичайній формі. Кажуть, що ми все знаємо і ми всіх вас посадимо. Але ми можемо домовитися. І співробітники СБУ, як то кажуть, кришують ці всі офіси. 200-300 офісів. Кілька днів тому Інна звернулася до фірми, яка робить так званий «чарджбек». Допомагає повернути гроші, що вкрадені шахраями. Їй обіцяли допомогти. Отже, з'явився маленький промінь надії, що вона принаймні поверне борг матері.